Величезна пожежа на птахокомплексі біля Нововолинська. У четвертій рянку загорівся цех із переробки м'яса. Гасити вогонь з'їхалися підрозділи з району та області. Бентежилися, аби не сталося витоку аміаку. Що кажуть на підприємстві далі? Збитки від цієї пожежі досі підраховують. Рятувальники кажуть, що вигоріло понад 4 тисячі метрів квадратних. Сам корпус представляє собою, він орієнтовні його розміри, це 110 на 70. Вогонь спалахнув вночі. Працівники підприємства встигли вийти, а от обладнання для переробки м'яса вогонь знищив. Жахлива ситуація, тому що обладнання все понищено, будівля понищена. Це цех забою та переробки свинини. Він один із найкращих в Західній Україні був. Все повністю обладнання було імпортне. Люди всі вийшли своєчасно, вони ще спочатку там допомагали, поки не провели розрахунки. От всі люди вийшли, люди ніхто не постраждав. Міський голова Нововолинська зауважує, що хвилювалися, аби не стався витік аміаку. На щастя, усі захисні системи спрацювали. Мене цікаво, як міського голову це питання аміаку. Аміак там вони швиденько спустили, тобто загрози для мешканців населення немає, ліквідували в момент загрози. Та м'ячна система і м'ячний компресор все спрацювало на самозахист, спрацювали клапана, аміак скачався в резервуар і, в принципі, ніякої загрози не було для населення. Гасили полум'я понад 60 вогнеборців. Особливість гасіння ускладнювалася тим, що це все-таки сіп-панелі. От. Розповсюдження у нас проходило по, скажімо, по пустотах, по таких закритих горючих матеріалах. Черговий персонал спрацював добре, виконав всі інструкції, але, на жаль, первинними засобами їм не вдалося погасити пожежу, і вона набрала розвитку. Пошкоджена та частина будівель, яка була обшита сендвіч-панелью. Адміністративний корпус залишився, і там ще частина приміщення. Що могло спричинити пожежу, з'ясовують. Більше всього замикання електропроводки, але точно вони тільки можуть встановити. Я тільки можу здогадуватися. От на місці працює дослідно-випробувальна лабораторія. От відбираються пояснення в чергової зміни, яка була там працівниками поліції. Проводиться розслідування по факту виникнення пожежі. Загалом гасили пожежу майже 4 години. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.